iPhone XR 64 GB Product Red має чудову продуктивність від чіпа A12 Bionic, прекрасну камеру та швидкий фейс і розблокування смартфону. Особливістю даного телефону є, звичайно, велика кількість кольорів корпусу. Це другий телефон компанії після 5S, який має настільки великий вибір кольорів. Звичайно, для декого є декілька причин, щоб не купувати даний телефон. Так, 6.1-дюймовий екран iPhone XR будь-кому може здаватись занадто великим, новіший iPhone SE пропонує швидший процесор. Але повірте, після прочитання даної статті ми переконаємо вас, що це дуже хороший телефон, який вартує вашої уваги. iPhone XR 64 GB Red – стильний колір корпусу. Якщо ви вважаєте, що більшість телефонів компанії Apple надто подібні один на одного, то зверніть увагу на iPhone XR червоний завдяки унікальному кольору корпусу явно виділяється на фоні інших смартфонів. У ньому рамки зроблені з алюмінію, а задня та передня поверхня – із міцного скла, яке найміцніше з тих, які доступні на ринку смартфонів. Завдяки скляній задній поверхні – кольори корпусу виглядаються ще більш насичено та яскраво. Нагадаємо, що він представлений у білому, жовтому, синьому, кораловому, червоному та чорному кольорі. Рекомендуємо звернути свою увагу на iPhone XR Product Red, адже це один з найпрекрасніших кольорів, які коли-небудь використовувались для телефонів. Якщо любите бути у центрі уваги, тоді цей колір створений саме для вас. Чудові кольори дисплею в Apple iPhone XR 64 GB Red, фірмовий Liquid Retina HD LCD дисплей з розширенням 1792x828, що забезпечує площину пікселів 326 ppi, дарує користувачам чудову передачу кольорів та якість зображення. Завдяки технології True Tone, яка за допомогою датчиків автоматично налаштовує температуру кольорів екрану так, щоб найкраще пристосуватись до освітлення навколо пристрою. Завдяки її зображення виходить максимально природним. Екран Apple iPhone XR 64 GB Red набирає 123,4% кольорової гами sRGB, що на одному рівні, як і у преміального iPhone XS Bu, 123%. Точність кольорів теж велика, XR отримав оцінку DeltaE 0,28, 0 ідеально. Вона краща, ніж у преміальних Android-флагманах Pixel 3 XL, 0,35, та Note 9 – 0,34 і є на рівні із показником iPhone XS – 0,25. Захист на рівні флагманських XS на дисплеї скло по міцності таке ж, як і у дорожчих XS, проте заднє скло не настільки міцне. Телефон має захист від пилу та вологи по стандарту IP67, що означає, його можна занурювати на глибину до 1 метра на час не більше 30 хаве, проте не рекомендуємо вам це робити, оскільки офіційний сервісний центр Apple при виявленні потрапляння води у середину позбавляє гарантії. А який же розмір смартфона Apple iPhone XR 64 GB Red? 6.1-дюймовий смартфон Apple iPhone XR 64 GB Red, на перший погляд, може здатись надто великим, проте, повірте, відчувається в руках ідеально. Коли ви переходите з телефонів серії Plus, вам зовсім не потрібно звикати до розмірів нового телефону, оскільки завдяки безрамочному форм-фактору у них практично ідентичний розмір. Якщо у вас зараз відновлений iPhone 8, 7 або ще старіша модель, вам доведеться звикати до нових розмірів, проте на це вам буде достатньо декількох днів або й годин. Габарити, розмір 159x75, 7x8,3 мм, вага 194 грами. Аудіо подвійні динаміки забезпечують чудову якість відтворення стереозвуку. У порівнянні з попереднім поколінням динаміки зазнали покращення та стали звучати голосніше та чіткіше. Камера Apple iPhone XR Red 64 GB, ідеальні фото з режимом, портрет, основна камера складається з одного сенсора. Багато хто може вважати, що один модуль гірший по якості, ніж два або й три, проте не у цьому випадку. 12-мегапіксельна камера використовує той самий модуль, як і дорожчі моделі XS та відновлений XS Max. Портретний режим залишився, проте працює тільки на людей. Якщо хочете зробити фотографію з розмитим фоном будь-якого іншого об'єкту, вам це не вдасться. Якщо камера не виявить людини на екрані, з'явиться помилка «Нікого не виявлено». Записувати відео можна у форматі 4K 60 FPS. Фронтальна камера складається з 7-мегапіксельного сенсора, яка за допомогою датчика TrueDepth також може робити знімки з розмитим заднім фоном.
Продуктивність процесор A12 Bionic настільки швидкий, що легко перемілі ампер години найкращих флагманів Android. У тесті на продуктивність Geekbench XR набирає 11,312 бали, що у порівнянні з показниками XS Max 11,515 та XS 11,420. Це набагато перевищує бали від Galaxy Note 9 8,876 та OnePlus 6 9,88 і Pixel 3 XL 7684. Автономність iPhone XR 64 Red Refurbished однією з найкращих причин купити Apple iPhone XR 64GB Red є хороша автономність роботи. При тестуванні батареї, який передбачає постійний веб-серфінг при 150 Нт яскравості екрана, XR тримав 11 годин і 26 хвилин. Це значно перевищує час роботи XS Max – 10 годин 38 хвилин та XS – 9 годин 41 хвилина. Місткість батареї складає 2940 мАч, яких повинно вистачати на 1,5-2 години більше для довшої автономної роботи у порівнянні із 8+.